Якщо ви плануєте поїхати перший раз на роботу до Польщі, то обов'язково подивіться це відео до кінця. Щоб отримати нові сповіщення з мого каналу, прошу підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. На першому місці гастрономія. Робота в готелях, ресторанах, піцеріях, кебабах. Так, це не є легка робота, але тут ви маєте можливість в більшості випадків отримати житло та харчування, що значно спростить ваші проблеми, проте потрібно думати, де знайти грошей на харчування і житло. Також, якщо ви плануєте їхати десь, наприклад, в кінці травня, то в цю пору ви маєте можливість потрапити на сезонні роботи до Балтійського моря, де можна значно більше заробити, як звичайний час. На другому місці стоїть прибирання готелів, офісів, квартир, будинків. Так, це знову ж таки не є легка робота і не абсолютно всім підходить. Але якщо ж ви плануєте їхати саме на цю роботу і так само в кінці травня, тобто коли починається сезон біля моря і в Закопаному, ви маєте можливість добре заробити, так само в більшості випадків забезпечуєтеся житлом та, можливо, харчуванням. На третьому місці стоять магазини. Чому саме магазини? Тому що тут не потребуються ваші особливі якісь навички. Робота тут буде полягати у викладці товару, скануванні товару, прийому товару, забиранні з поличок товару, якого закінчується строк придатності. І тут не завжди потрібна мова. Але тут також ви можете підучити цю польську мову, що в подальшому вам пригодиться. Якщо тобі сподобалася ця інформація, прошу поділитися цим відео і своїми друзями. Також, якщо на твою думку є якась краща робота, прошу, будь ласка, написати це в коментарях під цим відео.